Зараз треба виконати вправу, у якій треба списати слово сполучення, вставляючи потрібні закінчення. Приступимо. Думати над задачею чи над задачою. Давай поставимо, визначимо, який же задачею це буде у нас відмінок. Думати над чим? Задачею. І це орудний відмінок. І ми знаємо, що іменники жіночого роду в орудному відмінку, якщо закінчуються на «ч», мають закінчення Ею. Дописуємо. Пригощу смачною черешню. Пригощу чим? Черешнею, в орудному відмінку. Закінчення, після м'якої приголосної – ею. Е Стояти під чим? Під яблу нею в орудному відмінку. Основа закінчується на м'який приголосний. Тому дописуємо ею. Жити з чим? З ею. Основа закінчується на голосний. Дописуємо є-ю. вузькою чим? Вулицею, тому що закінчується на Ц. Нам який приголосний основа закінчувалась? Пливти за чим? За течією В орудному відмінку? Закінчення після голосної. Єю під високою чим кручею, тому що основа закінчується на ч. Ознайомитись з історією краю. З історією в орудному відмінку після голосної закінчення ею. Відпочивати з ким? З бабусею, тому що бабуся основа закінчується на м'який приголосний. Забезпечити чим Енергією єю орудному відмінку, тому що основа закінчується на голосний енергії є. Ми впорались з цією вправою.